вікторини, квести та конкурси. Все це організували на базі обласної бібліотеки Чижевського до Дня захисту дітей. Понад 12 локацій. Рухливі та інтелектуальні ігри чекали на малечу. До заходу залучили кропивницьких акторів, які презентували кілька вистав. Основна мета свята – подарувати море емоцій. Ми вважаємо, що на сьогодні це дуже важливо для наших відвідувачів, для батьків з дітьми, які приходять для бібліотеки. І оця підтримка, вона сьогодні надає дуже позитивні емоції, бажання жити далі і розвиватися, творити, отримувати нові послуги, які сьогодні ми знайомимо з тим потенціалом, який сьогодні має сучасна бібліотека.